Черта. Ти перевіряй. Це попав, це попав. Що ти вже дійшов, що мені треба перевіряти? Так, ну що? А що? Так, вроді різкість послушай. Ну давай. Ну що? В принципі, якщо він там буде стояти перед мікрофоном, то й буде так. І що розмовляєш? Виставляла мікрофон. Крошка пішла. Ну що, друзі, все вроді начебто включили. По світу? От, так. Це трошки потрібно пісніше. Зараз, що я не вижу. Ну, погнали. Так, краще, ну... Ну, так. Ні, ну, ми ж в системі, якщо не зробили, то що, обов'язано, 50 гривень заплатили. Не, мы прописались. Каждый берет какую-то, но 5 обязанностей в день, если не сделал, 50 гривен. И что, богато заработать? Не, ну за тот месяц 200 гривен пришлось отдать. А, в этот месяц. За первый. А? Кому? Ну, пастырю. Да не, ну типа... Ну что, Сережка? Сережка! Так, раз. Здесь есть? Ну что? Братья, все попали? Мы готовы. Все, пока мы готовы? Да. Готовы. Звук. Музыканты.